Про смерть чоловіка в Зашморгу першими повідомили громадськість у журці в соціальних мережах. Саме вони і знайшли покійника повішеним на одному із дерев паркової зони неподалік річки. Тіло знайшли в одному з найбільших парків Ужгорода Боздош. Зазвичай в цю пору тут багато відпочиває ужгородців, левова частка з яких – діти. Більшість відвідувачів парку перебувають у розважальній зоні, яка знаходиться далеко від місця трагедії. А тому містяни, а головне діти, не бачили тіла. Після повідомлення на місце події відразу виїхала слідчо-оперативна група. Вчора, 9 вересня, близько 11 години, надійшло повідомлення на лінію 102 від місцевих мешканців про те, що вони виявили тіло чоловіка, самогубця. Туди зразу виїхала слідчо-оперативна група, яка на місці подій встановила, що це є пенсіонер 71-го року народження чоловік. Ким був чоловік у Національній поліції, не кажуть, посилаючись на персональні дані. Тільки зазначили, що закарпатець 1971 року народження. Однак, за повідомленнями деяких ЗМІ, ним виявився колишній правоохоронець. Очолював один із відділів. У зв'язку із цим виникає питання, чи носила смерть насильницький характер, чи все ж таки це було самогубство. Ніяких слідів насильницької смерті на його тілі виявлено не було. Відомості внесені в ЄРДР, тобто відкрите кримінальне провадження. Це робиться для того, щоб мати можливість провести всі необхідні експертизи, які, власне, і поставлять крапку в цій справі. Як зазначили у поліції, тільки після проведення відповідних експертиз слідство дасть остаточну оцінку щодо причини смерті. На сьогодні ж вважати, що хтось здійснював протиправну діяльність проти загиблого, у слідства немає підстав. Про це стверджують у поліції.